Яка ситуація зараз на східному напрямку і, зокрема, на Бахмутському напрямку, адже саме зараз до цього напрямку прикута вся увага країни? Ну, у нас стабільно важко, стабільно не критична, але така ситуація дуже тривожна. Але що я можу для себе відмітити, що після, ми завжди очікуємо після свят, що ворог піде в атаку, бо вони на свята, як зазвичай прийнято в Совєтському Союзі і не прийнято в українців, вони бухають, ну, страшенно бухають. А потім на наступний день вони роблять несумісні з життям рухи в сторону українських воїнів. Так було 9 травня, на 10 вони поперли, їздили з червоними прапорами, щось там кричали і так далі, і так далі. Ну і масово вмерли. Ми їм теж влаштували святкування. Так і зараз ми очікували 2 числа, що буде якась вакханалія. Ну так воно і вийшло. У нас були чисельні атаки на Бахмут з наших сторони, там де наші позиції знаходяться. Також були дуже потужні атаки на самому Бахмуті, саме місто, вони намагалися знову війти. Але хлопці з інших бригад ЗСУ, які нас підтримують з різних боків, витримали ці атаки, провели ротацію успішно. І зараз, ну, вам відверто скажу, що досить тихо на нашому напрямку. Тобто артилерія практично не працює. Деякі діятелі політичні навіть спромоглися заїхати в Бахмут. А якщо хтось в'їжджає в Бахмут високопоставлений, то це означає, що там можна пересуватися і більш-менш безпечно. Ну і на сьогоднішній момент можна констатувати, що, мабуть, ті аналітики, які кажуть, американські, там, британські, які кажуть, що вони збираються відійти від Бахмута, мабуть, може, і праві. Тому що дійсно інтенсивність за ці 3-4 дні скоротилася дуже сильно, і вони перекидають і мають невеликий успіх на Солідарському напрямку. Солідар з півночі, у них відбувся прорив, але хлопці там тримаються, ми підтягуємо туди сили. Я думаю, Солідар теж здавати не будемо, бо тоді вийде, що з півночі Бахмут буде в напівкільці. Тому нічого такого страшного для нас, для всієї України не відбулося. Бахмут як був український, так і залишився. І на Новий рік, і на цю зиму, я думаю, і в подальшому Бахмут залишиться українським, все буде нормально. Пане Ярославе, як ви вважаєте, чому зараз починають російські військові відтягуватися від Бахмута і більше, так як ви говорите, перекидати свої сили до Солідара? Невже вважають, що Солідар стане легшою ціллю для них? Ну, якщо навіть Пригожин каже, що наш Бахмут український – це фортеця, а це він так уже на пресу, я думаю, каже, то, мабуть, дійсно вони зрозуміли в один момент, що він їм не по зубам. Тому що кожен день класти, ну, не буду казати, що 500, але щось біля цього, своїх чмобіків і не мати ніяких результатів, тому що, не маючи вогневої підтримки, така, яка була в квітні-травні місяці в Сєвєродонецьку та Рубіжному, думаю, дуже важко буде пробити оборону Бахмуту. Бахмут за цей період, крім такого вузла логістичного, крім того каналу, який ми досі охороняємо, канал Сіверський Донець, Донбас, який поставляє воду, і це не є секретом, у всю Донецьку область, і принаймні в Донецьк теж. Він з стратегічного об'єкту такого середнього рівню перетворився більше на принциповий об'єкт, який треба нам втримати, а їм взяти за будь-яку ціну. Але от навіть в російській армії будь-яка ціна закінчилася, тому що і немає вже тих постачань, тих чмобіків, і вагнерівці, вже професіонали, як вони називають, вже скінчилися чи скінчуються, і ніякого зараз смислу
подальшому тут втрачати по 400-500 людей в день, вони, мабуть, не бачать. Тому хочуть зайти, як і раніше, як і на початку цієї бахмутської кампанії з півночі та з півдня, взяти в кільце Бахмут і все ж таки заволодіти їм, бо це дуже принципово і для Шойгу, і для Пригожина, і для інших приватних армій, ну, в тому числі і для регулярної армії Російської Федерації, для того, щоб показати, що вони є ефективними, для того, щоб показати, що вони вміють воювати і що вони мають якісь перемоги на українській землі. Пане Ярославе, ви вже згадали і про Пригожина, і про Шойгу, і бачив повідомлення, і з останніх таких дій можемо зробити, в принципі, таке припущення, що між ними наразі наростає ось ця суперечка, так, боротьба за якусь певну владу, за авторитет на полі бою. Чи відображається це якось на їхніх підрозділах? Тому що чув повідомлення, що ПВК Вагнера не отримують такої кількості снарядів, яку просять від російського Міністерства оборони. Можливо, десь в перехопленнях розмови про це говорять звичайні військовослужбовці. Можливо, спостерігаєте за ситуацією на лінії фронту? Ну, звісно, все, що відбувається зараз в рядах російської армії, це такий відголосок того, що відбувається взагалі в Росії і на політикумі Російської Федерації. Тому що, я думаю, вони вже на сьогоднішній момент думають про те, як вони будуть ділити Росію після Путіна. Хто буде більш впливовий, до кого буде Путін прихилятися, якщо виживе. А інші, може, й думають про те, як ділити взагалі Росію, всі регіони, хто буде впливати і так далі. Тому всі силові структури, які є, розвідка, кадирівці, Шойгу зі своєю армією, яку недавно ми взнали, що у головнокомандуючого російської армії є своя армія. Не Збройні сили Російської Федерації, а яка ще окрема приватна армія Доморощина. Ну, це взагалі смішно виглядає, але ж це все приводить до того, що вони дійсно перетягують одеяло, ковдру на себе. І зараз, коли вони витрачають уже останні чи з конвеєра бомби, міни і так далі, і, мабуть, уже і кулі, то дійсно у них почалася возня, у кого більше снарядів, у кого більше танків і так далі. А для того, щоб було більше танків, треба показувати свою ефективність. Ну і ми бачимо, що ефективність показувати їм більше ніде, як на Бахмутському напрямку. Тому вони намагаються тут прорватися, показати свою ефективність і відповідно отримати нове обладнання чи нові бомби і снаряди. Все, що відбувається у них в такому ключі, для нас дуже вигідно, тому що вони там чубляться, а нам це все на руку, тому що це заважає їм бути ефективним на полі. А так як вони мало ефективні, ну, будуть ще менше ефективні на полі, ще більше їх поляже тут. Наша справа солдатів дуже невелика і проста – вбивати ворога. І ми це робимо, як би не називались ті війська, чи вагнерівці, чи путінці, чи шайгувці. Нам, в принципі, байдуже, як було і в 2014 році. Ми і тоді вбивали кадирівців, і зараз будемо їх вбивати, поки вони всі не поруруть на наших землях. Пане Ярославе, от вчора військовослужбовиця ЗСУ із позивним «Відьма», яка також перебуває в Бахмуті, вона розповіла, що військовополонені російські, яких беруть в полон, вони розповідають про постійне сексуальне насильство новоспечених російських мобілізованих. От ви говорите, що зараз перед святами в них там пияцтво і алкоголізм починає квітнути. Це, на вашу думку, така вже агонія російської армії? Вони починають себе самознищувати? Чи в чому причина? Чи це було так завжди, просто зараз про це стало більш відомо і про це почали говорити? Сексуально самознищувати, я так розумію. Ну, от дивіться, я батько чотирьох дітей, от, і я не знав, що такі відносини між чоловіками можуть взагалі існувати. Ну, я колись чув, я був в Амстердамі і в Європі, і чув, що таке може відбуватися десь там. І це не те, що норма, але, ну, буває, скажімо так, буває. Але я ніколи не думав, що той гумор, який інколи наші хлопці там, ну, не по-доброму, а со зла кажуть про кадирівців,
і всіх оцих виходців з Північного Кавказу, це є правдою. Ну, дуже здивований, що вони там, крім того, що один одного обкрадають на гроші, які отримують за свою ганебну кампанію, вони ще і один одного насилують. Ну, що тут сказати? Чи радіємо ми, що у них сексуальні збочинці і збочинства? Ну, я не радію з того, що я таке чую. Що воно відбувається? Я думаю, відбувається, раз уже кажуть про це солдати, що у них і зарплату забирають, і речі теплі, і бронежилети не видають, і насилля відбувається. Ну, раз відбувається, значить треба робити висновки. Що нічого їм робити не тільки в Україні, а й в російській армії, і в Росії теж. Ми ж бачимо, що 700-800 тисяч російських молодих хлопців, ну, чи в призовному віці, яких можна було призвати, вже втекли з Росії. Це каже про те, що вони, мабуть, знали, що така ситуація буде відбуватися. І дає чіткий дороговказ тим, хто вже в армії, чи готується піти захищати Росію від українців на українській землі, що треба тікати, що крім українських воїнів, у них є величезна загроза зі сторони кадирівців, які їх можуть просто використовувати як віслюків. Пане Ярославе, і на сам кінець коротко вас попрошу, будь ласка, дуже багато розмов з приводу того, що Росія готує якийсь новий масштабний наступ. Ви як військовий, чи є такий якийсь наступ, він зараз ймовірним? Чи все-таки мало шансів на те, що ворог буде знову сунути великими силами, зокрема на сході держави? Ну, якщо він не буде сунути, то повірте, ми дуже готові. І це я кажу не тільки тому, що ми регулярно чистимо зброю, а тому, що я і був присутній, і знаю, де відбуваються тренування наших хлопців. І це не просто строєва якась. До речі, я не бачив за ці 9 місяців ніякої строєвої підготовки. Це, мабуть, воїнам не потрібно в військовий час марширувати там і так на плацу і так далі. А от як стріляють з ДШК, як стріляють з РГД, як стріляють з крупнокаліберних кулеметів, я знаю і бачив. Як хлопці тренуються в полях бити ворога на БТРах, БМПшках і так далі, я бачив і знаю. Як танки тренуються у нас, навіть в прифронтовій зоні, маневрують, прикривають, виходять, ховаються і так далі, я це теж бачив. Тому, якщо вони і готуються до великого наступу, ну, повірте, я колись шуткував, якщо зібрати нас всіх, хто зараз не на передовій, а на відтяжці трошки, в навколишніх містах, то я думаю, ми просто їх розчавимо просто своїм кроком, якщо підемо в сторону ворога. Дуже велика сила сконцентрована наших хлопців на Бахмуті. Я вже сумніваюся, що вона може називатися оборонною силою. Я думаю, це наступальна сила. Тому хто зараз піде в атаку, ще дуже велике питання. Якщо вони дадуть слабину на Бахмуті, ми з превеликим задоволенням підемо в атаку і відіб'ємо не тільки Бахмут, а всі околишні сіла, і Яковлівка, і Бахмутське, і Солидар були і будуть українські, ми це обіцяємо. Тому хай наші вороги думають, коли ми підемо в атаку, а в атаку ми підемо обов'язково, у нас іншого виходу немає, а не ми. А ми завжди готові відбити ворожі атаки, тим паче, що нам завжди не вистачає обладнання, зброї і так далі. Ми його відберемо і направимо в сторону ворога.